Чемпіонат України з класичного волейболу серед 13-річних дівчат і молодших складався з трьох ігрових турів. Після двох із них збірна Деражні очолювала рейтинг команд. У фіналі боротьба за першість оновилася. Попередньо набрані бали були анульовані. Першим суперником деражнянок у ньому стала збірна Чернігова. Цим матчем вирішувалася подальша ігрова доля команд, зокрема, хто з них потрапить у четвірку. Подача не йшла. М'яч не бачив майданчик, як і дівчата. Нападаючі удари всі були в сітку. Передача не йшла. І настільки приходилось хвилюватися, що до 15 очка ми йшли рівно очко в очко. Потім я згадала дівчатам, нагадала, що в них прекрасна подача, і вони можуть цим завоювати очки. І так і пішло. Дівчатка відірвалась 25-15, так і лишилась перша партія. У другій, третій вони відчули свою перевагу і закінчили 25-11, 25-8. Після перемоги над збірною Чернігова деражнянки обіграли команду з Калинівки Вінницької області. А от з двома наступними матчами в них не склалося. Ми виходили просто за боротьбу на медалі. І дівчата не справились з хвилюванням. Вони програли команді Запоріжжя і вони програли команді Білої Церкви з рахунком 3-0. Ну, команди, я хочу сказати, наші суперники, вони підсилились, вони набрали кращих гравців собі, дозволяється по положенню по два гравці з іншої області взяти сильних, щось зробила команда Білої Церкви, а команда Запоріжжя просто підготувалася на інших чемпіонатах України. Попереду на наших волейболісток чекають змагання вже з пляжного волейболу. Зокрема, 5 травня в Южному Одеської області за всеукраїнські медалі зіграють старші спортсмени, а за тиждень після нього стартуватимуть волейболістки віком до 16 років. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.